Благословення це Теоремовське приємське всі, і на Русі, Закарпатці православ'я одродів і всі, приходження очі наша лісіє, молі, Христа Бога розгори з корені, і від спасаті душа наші. Звезду Карпатскую почин, лучи дарми світлом сіявшою, і апостолому подобнішуюся, вона названа наша Росія, православ'я возлюбившаго, і народ ми по істині вірі возвратившаго, тим же і ми йому благодарного запиє. Радуйся, мало можна є, світіла Русі Карпатська.